Епідеміологічна ситуація на Буковині стабілізується. Лише за останній тиждень кількість звернень до лікарів зменшилась на понад 50%. Карантин у чернівецьких навчальних закладах скасували, тож діти вже з цього понеділка пішли до школи здобувати знання. Однак медики наполегливо рекомендують краянам вакцинуватися, адже прогнозується ще один спалах епідемії грипу. Буковинські медики фіксують спад захворюваності на ГРВІ та пневмонію, однак циркуляція вірусу свинячого грипу продовжується. За п'ятий тиждень спалаху епідемії по допомогу до лікарів звернулися 93 людини. Завчора госпіталізовано з підвищенням температури 93 особи, і в середньому за останні тижні у нас десь порядка 40 одночасно лежить в стаціонарах. Порядка 40 людей з пневмоніями. Тобто ця кількість менша. Ми стартували з кількості 60, потім 50, а зараз близько 40. Найбільш незахищеними від свинячого грипу є діти та вагітні. Наразі в стаціонарах області, за словами лікарів, перебуває 17 жінок при надії. Одна пацієнтка у реанімаційному відділенні, та стан її вже стабільний, запевняють медики. У нас є вже і виписані вагітні, і є такі, які були в стаціонарі з приводу цих захворювань, але успішно народили. Тобто також вже є виписаними до дому. У Чернівецькій області лабораторно підтверджено 12 смертей від грипу, а аж один Н1 відомого як свинячий. Ще з 4 випадків тривають дослідження, тому лікарі наполегливо рекомендують щеплюватися, тим більше, що вакциною Буковина забезпечена. У нас є практично близько 300 упаковок Тамфлю і вже трошки менше 287 упаковок Релензи. Ви в курсі, що Релензу ми отримали зовсім недавно, Тамфлю ми маємо з поставок 2009 року. Браку у препараті випадку необхідності в області для пацієнтів немає. З цього понеділка діти вже пішли до школи, карантин скасовано. Щоправда, у Новоселицькому, Хотинському та Сторожинецькому районах ще тривають вимушені канікули. Підстав для продовження таких вимушених канікул немає. Наприкінці лютого українські епідеміологи очікують другу хвилю захворюваності. Та це вже не буде сумнозвісний свинячий грип. Ми маємо повідомлення про те, що визначено вірусологічно, лабораторно циркуляцію штаму вірусу H3N2 і вірусу типу Б. В області не надто інтенсивно ці штами циркулюють, тому ми не можемо виключити епідемічний підйом, який би був обумовлений саме цими штамами вірусу. За словами епідеміологів, ці віруси не такі агресивні, як свинячий грип, і вони не викликають пандемічних ускладнень. Лікарі ж радять дотримуватися принципу «захворів – сиди дома», аби інфекція не поширювалася та не передавалася іншим. А також рекомендують уникати скупчення людей серед профілактичних заходів, вакцинація, і не потрібно забувати про народні методи, які підвищують імунітет. Наталія Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.